З речима на вихід у Дніпрі з реабілітаційного центру випасили кілька десятків дітей аутистів. Цей заклад в області єдиний, де тепер навчати дітей, з'ясовувала Олена Мендалюк. Сина Оксани не брав на реабілітацію чи навчання жодний приватний або державний заклад. У хлопчика особливості розвитку – аутизм. У центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів її син вже 2 тижні. Жінка каже, вперше за 8 років бачить свого сина спокійним. Если он там не хочет кушать, например, или не хочет в туалет, он просто, так как он не может сказать, он начинает это эмоционально вызывать, как сказать, в агрессии. Начинает быть агрессивным, щипаться, кусаться, убегать. Вот. А сейчас он просто отказывается. Я не хочу. І все спокійно проходить. Кілька днів тому директор закладу відправив сина Оксани та ще кілька десятків дітей на вимушені канікули. Батьки кажуть, аби дитина продовжила навчання, треба пройти спеціальну комісію. 1 августа буде комісія, яка буде вирішувати, продовжить ли реабілітацію в цьому центрі моєму дитину і на який срок. Это будет продлена реабилитация. Это может быть, допустим, 1 месяц, потом опять отчисление, опять сбор всех документов или ожидание очереди, пока будут реабилитироваться, возможно, какие-то дети. Центр такого типу єдиний в області. Програму розробили самі батьки. На сьогоднішній день государство не може реабілітувати не то, щоб качественно, а просто реабілітувати. Це один воспитатель в зміну на 10 дітей, а в старшій групі у нас один воспитатель на 12 дітей. Тобто це фізично невозможно контролювати дітей з такими складностями і давати їм ще якусь реабілітацію. Керівництво центру каже, заклад переповнений, реабілітація проходить майже 100 дітей, а місць всього 85. Курс реабілітації від місяця до 6 місяців. Діти цих батьків, ну, які зараз піднімають цей питання, вони тут знаходяться вже 2 роки. В Дніпропетровській обласній державній адміністрації розповідають, в черзі на реабілітацію 40 дітей. На чергову сесію будемо виносити, перше це по розширенню і по збільшенню в центрі кількості штатних одиниць і їхній структурі. До навчання діти зможуть повернутися вже 1 серпня. Чиновники обіцяють розширити реабілітаційний центр за рахунок облаштування горішнього поверху. У найближчі півроку мають виділити кошти та провести ремонт. Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро.